Людоньки, всім привіт! Доволі цікавий автомобіль мені трапився в роботу. Мій підписник, клієнт і замовник попросив цей автомобіль доставити з Німеччини в Україну, розмитнити. І окрім цього, він попросив налаштувати в цьому автомобілі всі можливі функції. Це в нас Volkswagen Golf 7 2018 року виробництва, має топове світло. Має камеру асистентів, це в нас Highline версія, як бачите, хром, тут повністю 17 колеса лежать в салоні. Тут у нас салон від Highline також, як бачите, Ambilight підсвітка, складання дзеркал, цифрова панель приладів, у нас є мультикермо, у нас є клімат, середня мультимедійна система, але є багато речей неактивованих з заводу, і потенціал у цього автомобіля доволі таки широкий. Активовувати і розблоковувати ці приховані функції ми будемо за допомогою такого девайсу, який називається OBD-11. Це невеличкий такий сканер, який вставляється в OBD-порт автомобіля, і через додаток на телефоні ми можемо зайти і або розкодувати ці функції по спеціальним інструкціям, яких у мене на каналі вже багато, або, як сьогодні, я хочу показати приклад, як це можна робити в декілька кліків, легко, не боячись щось зламати в автомобілі. Ще покажу детальніше. Ставимо наш адаптер в роз'єм, він у нас отут під лівою рукою знаходиться, роз'єм засвітився. Далі беремо телефон, діагностика, натискаємо підключення до нашого адаптера, чекаємо, поки завантажиться інформація вся по нашому автомобілю. А поки давайте невеличкий екскурс. Так, обираємо наш автомобіль, це в нас варіант звичайний Golf. Ось таким чином. Далі пішла перевірка всіх блоків цього автомобіля, власне чекаємо. Що можна тут розблокувати? Дивіться, цифрова панель приладів, але навіть при тому, що тут є анімації такі графічні, цікаві, коли вмикаємо запалювання, у нас не стрибають стрілки, наприклад. Це перше, з чого я пропоную почати. Після того, як інтерфейс додатка завантажився, ми не будемо ходити ні в які блоки. Отут внизу є клавіша Up. Ми її відкриваємо, і тут у нас перелік всього, що можна закодувати і розблокувати в цьому автомобілі. Я пропоную користуватися пошуком, бо параметрів тут реально багато. Набираємо такий параметр, як Gauge. Отак він називається. Gauge Test Needle Sweep. Чекаємо, поки відбувається перевірка панелі приладів. Натискаємо On Activate. Активовується. У мене в додатку OBD-11 активована Ultimate підписка, тобто я можу безліч разів вмикати і вимикати всі оці функції. Але якщо ви їх хочете просто вимкнути одноразово, це вам буде коштувати якихось там 10-20 поїнтів, тобто щось по типу 1-2 долари, якщо перевести якби на валюту. Що відбувається тепер? Дивіться, після кожного першого вимкнення запалювання, от ви вийшли з автомобіля, сіли в автомобіль, тепер вмикаємо запалювання, стрілочки у нас тепер стрибають навіть на цифровій панелі. Готово. Йдемо, дивимося, робимо цікаву наступну функцію. Тут є клімат-контроль, на якому в автоматичному режимі не світиться швидкість обертів. Ви можете довго думати, що шипить в автомобілі, а так в пошуку ми можемо написати «авто». І тут шукаємо такий параметр як Enable Fun Level Display When Auto. Чекаємо, поки йде перевірка блоку клімату. І от тепер ми можемо змінити налаштування. Робимо On Activate. Дивимося на клімат. Все, в автоматичному режимі з'явилася швидкість обертів. Це одні з найпростіших функцій. Також в панелі приладів, отут в бортовому комп'ютері, ми можемо до запасу ходу ще ввести, наприклад, кількість пального, яка може влізти в бак. А ну-ка, Refuel Quantity in Dashboard параметр називається. Обираємо, чекаємо завантаження, вже готово. On. Активується відображення, скільки пального влізе в бак. От тут об'єм для заправки баку. Кратно 5 літрам, як тільки він зменшується, він показує там 5, 10, 15, 20, 25 і так далі. Що ще ми можемо тут зробити? Ми можемо відключити назойливу систему Start-Stop, якщо вона не подобається нам. Start-Stop Deactivation, наприклад. Так, а ну-ка, тут декілька видів може бути. От у нас є пункт Start-Stop Deactivation. А ну-ка, чекаємо. Start-Stop Active, робимо Start-Stop Not Active. Вимкнули її. Будь ласочка, більше не буде автомобіль у нас глохнути.
Наступна, гадаю, дуже цікава функція для багатьох – це омивачі фар, які тут назойливо спрацьовують кожного разу, коли ви тільки ввімкнули запалювання, у вас або в автоматичному режимі, або в ручному світиться ближнє світло, і ви хочете помити скло, бо там дві крапельки чогось накапало, ви хочете помити, а у вас при цьому спрацьовують автоматично ще й омивачі фар. І мало того, що ці омивачі фар дарма використовують помиваючу рідину, яка взимку доволі таки недешево коштує, вони ще можуть забруднити автомобіль, який у вас після мийки чистий. Вам не треба мити фари, у вас фари чисті. Вам просто треба помити трішки скло. Коротше, дивіться, як це виглядає зараз. От автомобіль стоїть у нас. Я йду, мию наше вікно. І, як бачите, одразу автоматично спрацювали у нас фари, заляпало автомобіль. По фарам потекла рідина. Якщо б автомобіль був чистий, ця рідина його б заляпала, і він би був негарний. Що ми робимо в такому випадку? Ми відкриваємо BD-11, і отут в пошуку набираємо wash, і у нас, дивіться, скільки функцій ми по омивачам взагалі можемо налаштувати. Можемо кількість рідини, яка подається, тривалість роботи змінити. Нам треба оцей параметр. Headlight Washer Activation Delay, тобто ми активуємо затримку спрацювання омивача фар аж до 2,5 секунд. Можемо зробити, я роблю 2,5 секунди, активовано. Тепер що ми робимо, як перевірити, спрацювало чи ні? Вимикаємо запалювання, вмикаємо запалювання і омиваємо. Нічого не спрацювало, я швиденько, мені трішки рідини треба було на лобове, от мені цього вистачило. А тепер поставлю камеру, слідкуйте за реакцією умивачів. Воно спрацює чи ні? Натискаю, миє лобове, тримаю. О, і тепер тільки аж спрацювали умивачі фар через 2,5 секунди. Ну, це вже набагато цікавіше, таким чином я зможу суттєво заощаджувати і омиваючу рідину, і, наприклад, автомобіль у мене може бути чистішим. Ще що ми можемо зробити? В цього автомобіля, навіть при наявності трикутної камери асистентів, по суті, все готово. В асистентах немає такої штуки, як, наприклад, Lane Assist. У нас тільки фронтальний асистент є. Відкриваємо BD-11, пишемо тут Lane. Так, і от у нас Lane Assist. Відкриваємо. В звичайній версії, не Ultimate, активація цього асистента буде коштувати десь біля, не пам'ятаю, коротше, біля 500 гривень, якщо перевести на наші, 500-600, що є не так дорого абсолютно. І зробити тут це доволі таки легко. Ми просто міняємо один параметр, і воно починає працювати. О, Change Value, On. Активуємо, чекаємо. Тут багато блоків змінюється. Доведеться трішки почекати все ж таки. Зайдемо одразу сюди в асистенти, перевіримо. Допоміжні системи. Так, активовано. Done. Але, ану давайте перевіримо. Поки що немає. Вимикаємо запалювання. Вмикаємо. Перевіряємо ще раз. Допоміжні системи. Тут у нас асистенти. Так, не активувалося. Так, пробуємо інший пункт. Активуємо паралельно вібрацію і швидкість відгуку цього асистента, наскільки він буде часто реагувати і будити нас кермом, щоб ми приймали якісь дії. Так, тут все через систему налаштовувати, це все ми зробили. Тут асистент поки що не з'явився чомусь. Ну, дамо йому трішки відпочити, постояти хвилинок 10-15. Так, імітуємо повернення в автомобіль. Відкривається. Ми типу сідаємо на сидіння, тут все починає запускатися, запалювання. Так, в багатьох автомобілях, щоб це активувалось, треба відкрити капот. Інакше може не запрацювати, може бути реально помилки. І от автомобіль постояв, я проїхав, тепер що ми маємо? Lane Assist, будь ласочка, вмикається. Працює він від 65 км на годину. От, будь ласка, з'явилася ілюстрація. Автомобіль тримає смугу самостійно. І тепер все працює таким чином, по суті. Thank you.
Ще одне цікаве допрацювання – це можливість, давайте запустимо двигун, можливість замикати-відмикати автомобіль, коли у нас в замку ключ або, наприклад, другий ключ у нас в кармані, двигун автомобіля працює. Отут в пошуку набираємо ignition, запалювання, auto lock ignition і auto unlock ignition можна змінити. От, auto lock активовано. О, от тепер у нас закривання і відкривання в автомобілі працює, якщо ми дістали ключ, наприклад, інший. Ми також можемо активувати розпізнавання знаків, оскільки в нас є трикутна камера асистентів. Заходимо в Traffic Sign Recognition. Отут зараз змінюємо параметри, робимо Activate On. Чекаємо, поки в нас активується. Мультимедіа при цьому перезавантажується, бо в неї вноситься там багато змін. І тут у нас на панелі в параметрах руху з'явиться ще один пункт – дорожній знак. І потім, коли будемо їхати, у нас будуть з'являтися або тут великий дорожній знак, або вгорі маленькі дорожні знаки будуть з'являтися. Check ignition. Треба це робити на вимкненому двигуні. Try again. Не робіть цієї помилки. Капот може потрібно буде відкрити. Активовано, заходимо в налаштування, допоміжні системи. І тепер у нас асистент розпізнавання дорожніх знаків з'явився тут. О, як круто. А ще в цих автомобілях можна розблокувати доволі таки цікаву функцію, яка отут захована під клавішею Up. Це функція App Connect, завдяки якій почнуть в автомобілі працювати функції Android Auto і Apple CarPlay. Робиться це, на жаль, не тільки за допомогою BD11, про це в мене є деталі інструкції на каналі. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, активуйте, і у вас буде працювати. Тут дуже багато налаштувань в цьому меню. Погуляйте, походіть і, можливо, собі доналаштуєте свій автомобіль. Дуже-дуже цікаво. Придбати адаптер BD11, який йде паралельно з таким цікавим софтом, з такою програмою, через яку це все можна робити і на Android, і на iOS-девайсах. Ви можете за посиланням внизу під цим відео, там буде посилання на перевірений магазин, де ці адаптери є з гарантією, і там вже буде промокод, де ви можете отримати доволі цікаву знижку від мене, заощадити, і за моїми інструкціями можете доналаштовувати свій автомобіль тут просто під декілька сотень різного роду налаштувань автомобілів. Реально корисна функція, корисна штука, адаптер і для діагностики автомобіля, і для доналаштувань. Тому користуйтесь. Дякую.